Фотографії, символіка, форма та власні речі полеглих героїв АТО. Волонтери місії «Чорний тюльпан», які шукають тіла загиблих на Донбасі, підготували тематичну виставку, яку планують відкрити наступного тижня в Національному військово-історичному музеї. Наші журналісти побували на передпоказі. Більшість цих речей знайшли на Донбасі пошуковики місії «Чорний тюльпан». Частину передали самі учасники бойових дій та родини загиблих. Війна урівняла всіх. Цю форму передали нам з Національної гвардії. Це Вадик Наумов. Він погиб в Іловайському котлі. На відкриття виставки має приїхати мама Вадима. Організатори кажуть, збирали експозицію, зокрема, для тих, хто протягом останнього року втратив рідних на Донбасі. Зараз тут ще немає сторонніх відвідувачів. Перед офіційним відкриттям у музеї влаштували передпоказ для військових, які служили разом з тими, чиї речі стали частиною експозиції. Так, щоб ніхто не забув, що ви шутите, щоб люди пам'ятали, ми потім напишемо свою історію, ми ж не шутимо. Не ту історію, яку хочуть нам зараз преподати. Історія буде правдивою, по крайній мірі. Експонати привезено з усіх найгарячіших точок Сходу. Як кажуть у музеї, вийшла майже повна історія АТО. Речі з району Слов'янська, з Дебальцевського котла, з району Донецького аеропорту, з Волновахи. Тобто тут практично зібрано усі речі, де з різних знакових подій. Тут усе, кажуть організатори, вибудовано за хронологією. На самому початку символічна інсталяція присвячена Майдану, правоохоронці навпроти Небесної Сотні. Потім Крим і Донбас. Після відкриття, яке заплановане на 20 травня, виставку зможуть відвідати всі охочі. Галина Мельник, Христина Лушина. Новини на Першому.